Тимчасово заграчений. Водія черкаська автобуса, який напередодні збив двох дівчат, взяли під варту. Нагадаю, інцидент трапився на одній із вулиць Борисполя. Кермувальник просто на пішохідному переході взяв на таран двох школярок. Їх терміново госпіталізували до лікарні. Однак 10-річну дівчину врятувати не вдалося. Водіїві рейсового автобуса «Чигирин-Київ» інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілому. Нині йому обрали міру запобіжного заходу, тож підозрюваного взяли під варту на 60 діб. Загалом санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортом. Триває слідство.